Новий меморіал воїнам загиблим в АТО зведуть на Краснопільському кладовищі. Зараз там поховано 139 невідомих солдатів і 6 упізнаних. Всім їм встановлять надгробні пам'ятники в єдиному стилі, включаючи вже наявну там стелу, вийде великий меморіальний комплекс. Всього на кладовищі Дніпропетровська поховано 333 бійці. Городскими властями было принято решение, что это будет единственный мемориал в Украине, обустроенный для захоронения воинов, погибших в зоне антитеррористической операции. А надгромные памятники будут в едином стиле, вот, под европейский стиль, сделаны полностью вот на этом участке.